Міні-юбки, декольте та прозорі блузи. Гадаєте, таке вбрання личить лише молодим та гарячим? Куди там? В Голлівуді навіть бабці відвертого одягу не соромляться. Про сміливих, зовсім не сором'язливих і дорослих жіночок шоу-бізу наш наступний топ-5. Дивуйтеся. Мадонна. Звісно, ця жіночка не виглядає на свої майже 60, але її одяг занадто відвертий навіть для 20-річних. Чим тільки не дивувала співачка. І дуже короткими спідницями, і дуже глибоким декольте. А прозорі сукні – це взагалі фішка Мадонни. Жінка дуже активно займається спортом, усіма силами намагається зберегти молодість свого тіла. Тож просто хизується перед прихильниками і колегами результатами. Але деякі злі язики говорять, що Мадонна подібними витівками хоче популярність підігріти, бо на якісну творчість вже не вистачає сил. Тіна Тернер. Співачці 77, а вона й не думає про те, аби змінювати свій відвертий молодіжний стиль. Блискуче та коротке не дає спокою Тіні. Вона хоч досить непогано виглядає для свого віку, але в таких вбраннячках зірка дуже кумедна. Напевно, неабияк пишається Тернер своїми ніжками, якщо й досі показувати не соромиться. Жінка правильно харчується і слідкує за фігурою, тому в якості бонусу дозволяє собі вдягати те, що подобається. Шер. Жінці вже 71 рік, а вона все одно знаходить чим здивувати. Шер ніколи не була сором'язливою дівчинкою. Відверті та прозорі сукні всі роки творчості привертали увагу колег та прихильників. Проте руки йдуть, час змінюватися, але зірка не хоче. Так і продовжує виступати в голих сукнях і не думає про те, що ж люди скажуть. Шер знає, що фігура дозволяє носити відверте, тому й носить. Може, й правильно робить? За такими зірками й молоді не вженуться. От тільки невідомо, чи сміливості забагато в жіночок, чи здорового глузду бракує.